Заводи, все бачиш ідеально. Я бачу кнопку цю. Не включай. Лампочки АБС я не бачу, не горить. Ні. Не світиться. На моторах послухай. Волонтери показують військовим автомобіль, який для них придбали в США. Машину передають на Донецький напрямок для бійців 115-ї бригади, розповідає волонтер Володимир Мосейко. Ми співпрацюємо з такою хорошою організацією United Super Ford Ukraine, яка знаходиться в Америці. Це наші українці, які зробили такий самий благодійний фонд, як і наш, і захотіли з нами співпрацювати. Це вже десь, певне, 12-та машина, яку вони нам присилають. За словами волонтера, цього разу передали два автомобілі. Один вже поїхав на передову. Петро П'єнтак – водій. Він перевіряє, в якому стані автомобіль. Каже, американський благодійний фонд, з яким співпрацюють, присилає машини повністю укомплектованими та пофарбованими для військових. Honda Pilot, 3,5 мотор бензиновий, повнопривідний, блокіровка коліс, коробка автомат. Чудовий автомобіль для хлопців. Там, щоб їздити. Вона підоріжена болота. Повний привід – це найкраще, що може бути для хлопців там. Військовослужбовець 115-ї бригади Роман Демчук випробовує позашляховик. Каже, транспорту на передовій бракує. Це перший такий автомобіль, який передають для їхнього підрозділу. Ми в шістерку влазили 15 чоловік. Це ще в Сєвєродонецьку було. Тому що в нас не було автомобілів, в нас не було отак. Копійка, шістерка, москвич. Транспорт взагалі потрібен. Транспорт потрібен. І тим більше транспорт такий, він і на ривок швидкий, і клінець в нього є, це як позашляховик. Це дуже добре. Тому що десь треба мобільно викрутитися, десь заховатися. Ну, мобільність, не то, що на тракторі там єлі-єлі. Швидкість, ривок, а тут все є. Ну, на СТО ми обдивимося, обхитаємо, що там, може, щось треба буде, то ми це все зробимо. Дякую за те, що вона тут. За кермом на схід поїде військовослужбовець Віктор на псевдопіхота. Супер, бомба. Танк ходячий, маленький танк. Щиро дякую всім, хто причетний до того, я все. Окрім автомобіля, бійцям передають генератор. Його купили в Польщі, каже Володимир Мосейко. Потужність 4 кВт. Нам надав дуже хороший такий бізнесмен. Він закупив 14 генераторів, пан Віктор. І один з таких генераторів поїде разом з цією машиною туди на передові позиції, щоб виконувати свої бойові завдання. Повірте, він потрібний чи зарядити десь станції, чи зарядити мобільні телефони, щоб мати якийсь, чи зарядити рації. Машину завантажують продуктами та засобами гігієни для військових. Передають також буржуйку та окопні свічки. Соломія Струс, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.